сьогоднішній день в державі триває реформа. Вже незабаром всі процеси, пов'язані з нарахуванням та призначенням субсидій і пільг, мають виконувати працівники пенсійного фонду. Та зараз триває перехідний період. Раніше ці функції виконували працівники управління соціального захисту населення. 2022 рік повністю, включно по грудень місяць, буде закривати управління праці та соціального захисту населення. 15 січня будуть вже зведені реєстри, які будуть передані і все інше. Крім того, потрібно передати до управління пенсійного фонду архів, який складає більше, поправте мене, більше 20 тисяч справ, складає цей архів. Ми на минулій сесії міської ради голосували про включення до переліку другого типу об'єктів для того, щоб передати в оренду пенсійному фонду частину приміщення управління праці та соціального захисту для передачі архівів. Коли відповідно будуть проведені всі процедури, тому що у мене, зокрема, є острах і є побоювання про те, що пенсійний фонд чи справиться, чи не справиться. Наші люди, у нас немає, скажімо так, зобов'язань, повністю приймає пенсійний фонд. Ми надалі маємо право і продовжуємо приймати людей на надання пільг і субсидій. Люди зможуть звертатися як в пенсійний фонд, так і в управління нашої праці та соціального захисту. Тому ми продовжуємо роботу. Єдине, що ми не займаємося нарахуванням цих пільг і субсидій. Це питання обговорювали на позачерговому засіданні сесії міської ради у розрізі затвердження структури працівників виконавчого комітету. Зокрема, депутати поцікавились, чи скоротиться чисельність працівників управління соціального захисту населення. Та керівники міста наголосили, що першочергово дбають про те, щоб ці реформи не позначились негативно на смілянах, що отримують пільги та субсидії. 15 січня, коли вже буде проведено повністю закриття нарахувань управлінням праці та соціального захисту, ми повернемося до розгляду даного питання. Призначення пільг і субсидій з 15 грудня займається управління пенсійний фонд. Займається воно відносно, тому що справи всі обробляються, значить, нарахування пільг і субсидій відбувається з Вінгородкою і відбувається Черкасою. У нас в пенсійному фонді навіть не робиться це нарахування. Перевірка правильності нарахування субсидій здійснює Вінниця, здійснює Полтава. Це інформація для вас. На сьогоднішній день управління праці соціального захисту є вакансії порядка 9 осіб. На сьогоднішній день ми зараз працюємо над тим, що ми все-таки зробимо оптимізацію цієї самої структури, тобі ж 4 чи 5 осіб, ми це все ще порадимося. Ми передаємо у ЦНАП, де вони будуть безпосередньо приймати документи і проводити. Саме Володимир, це наші пропозиції, які однозначно будуть винесені в січні місяці при розгляді структури на депутатській комісії. І потім будемо розглядати. Ну зараз ми поки що це наші напрацювання. Ми все одно без депутатського корпусу і без рішення сесії ми цього не змінимо. Тому я пропоную закрити рік фінансовий, як мінімум, по управлінню праці та соціального захисту, для того, щоб у нас не було хвостів і щоб наші мешканці, зокрема, не постраждали. Комусь не прийшли пільги, комусь не прийшли субсидії. І ми тоді не докажемо, що це держава зробила, що це винуватий пенсійний фонд. Всі наші мешканці будуть тут. Проблеми будуть тут. Тому я пропоную закрити фінансовий рік і повернутися до цього питання з 15 січня, коли ми вже все передамо дійсно до пенсійного фонду, ми будемо знати цю розкладку. Повірте мені, не одна нарада в нас проходила з пенсійним фондом, зокрема, з нашим Смілянським, не одна нарада в нас проходила з управлінням праці та соціального захисту. Ну, всі як сліпі кошеня. Тобто реформу прийняли. А як робити, ніхто не знає, в тому числі пенсійний фонд. Додаткових клітинок пенсійному фонду не видали, додаткових робочих місць не надали, ну, а це наші люди. Тому і поки що така пауза. База соціальна громада, вона на сьогоднішній день працює з великими перебоями. На сьогоднішній день управління праці соцзахисту, ні пенсійний фонд, на сьогоднішній день іде недопрацювання на рівні міністерства. Зараз цієї бази буде допрацювання. Через то реформи будуть, але ж закриємо. Нам нічого не дружить.